Хоча доволі пластичним і гнучким таким виглядає його суперник Хуан Окура. Під ударами намагається не залишатися. Хоча в цьому раунді вже кілька разів пропустив. Але міг би і більше нахапати насправді, тому що Денис активно розпочав. Агресивно доволі. Багато докидає. Много ударів ми бачили в виконанні українця, много атак. Где-то он даже чересчур сильно вкладывается для начала боя, поэтому мы видели такие промахи, когда его заносило. Ну и вот такие хорошие размены уже в первом раунде. Изначально бой планировался как шестираундовый. Сейчас его решили сделать восьмираундовым. Это неплохо, если бой даже пройдет полную дистанцию. По словам самого Дениса, он готовился в Буковеле и порингавал, проводил там и по 10, и по 12 раундов. Так что с кондициями должно быть все в порядке. Так, надихався він карпатським повітрям цілющим. Тож зараз має бути в прекрасних кондиціях. Принаймні, про це він сам говорив на медіазаходах, які передували цьому поєдинку. Ну а зараз, як добре нам зараз видно, як перекрився зараз Берінчик. Насправді, нічого він тут не пропустив в цьому епізоді. А от тут на виході правий боковий. Хороший був такий. Короткий, да. Хотів пробить як слідує українець, але, к сожалению, там увільнув від цього удару соперник. Венено. Такое прозвище у Хуана Окуры. Переводится это как яд. Ядовитий у нас Окура. Спонсор трансляції державна лотерея «Тото Фаворит Спорт». Ставки на спорт – це Фаворит Спорт. Продовжує ганяти по рингу свого суперника Денис Берінчик. Стоп! Стоп! Слишком низько ныряет соперник из Іспанії. Виктор Фистечко делает ему за это замечание. Хочет поймать на апперкот уже который раз украинец соперника. Справа добре, просто не бачив цього удару навіть суперник Дениса. Окура поки що не вражає. Хоча і, знову ж таки, давайте віддамо належне майстерність ухилятися від ударів, від наскоків і шалених атак Дениса Берінчика також присутня. Гідної відповіді поки що ми не бачили. Ну і добре, що не бачили. Шостий бой, кстати, для Окури в этом году. И, что интересно, совсем недавно он проводил свой последний бой. 29 октября. В Казахстане. Так, поступився Шарібаєву, але за очками. І зараз приїхав в непоганій формі, але Денис його просто переслідує своєю атакою. З голови на тулу переводить і продовжує бити суперника. Отлично. Очень много ударов он пропускал. Сейчас Окура там... у Окуры, бачимо, как над правой бровою. Так. И бьет туда снова Денис Берінчик. Ох, и заряжен украинец. Не позаздришь Окуре в цей момент. Да. Длинная такая атака. И очень много точных ударов прошло от Дениса. И много сил, нужно отметить, тратит украинец уже в начале поединка. Очень активен Денис. А січка там небезпечна, насправді. Я от зараз зблизька побачив. Небезпечна дуже у іспанського боксера, мексиканського походження. Він зараз починає відповідати.
Можливо, десь Денис сам його витягує на себе. Завелся іспанець теж, да? Так. Ну, от і Махач під кінцівку другого раунду, як обіцяв українець. Серія Дениса Берінчика. Перші два удари влучають ціль. Далі ухиляється суперник українця. Ну і розсічення бачимо. Стойкий парняга этот Хуан Акура. Он лишь однажды проигрывал досрочно. Держит удары отлично. Нелегко будет досрочно остановить этого парня. Бачили ми щойно тренера Берінчика Сергія Ватаманюка. Бутылку уберите. Секундирует там Кирилл Шевченко. Одразу зі старту раунду в атаку пішов українець. Низковато, мне показалось, Хуан пробил. Сечка пока что не делает замечания. Бачили ми так фірмовим таким рухом опустив руку суперника України і пробив. Попытался там потанцевать немножко. Але перед тим Денис потанцював, потім танцювальне па від Окури. Тут все доволі весело у ринзі. Стоп! Стоп! Да, от тот азарт і кураж, з которым боксирует сейчас Денис Берінчик, передается и на Хуана Акуру. Он тоже показывает, что умеет. Денис працює на публику. Ну и публика віддячуємо оплесками. Навмисно не вкладався зараз Берінчик в удари. Видать, подсказали там в перерыве, что не стоит так вот вкладываться в каждый удар и с наскока решать проблему Акури. Ну, там парень опытный. Для контрдії приготувався Акура, здається, тому Денис вирішив не давати йому шансу для того, щоб реалізувати свої найкращі якості. І в нас немножко помінявся рисунок бою. Обратите внимание, Акура пішов вперед. Пытается занимать центр ринга. Денис не согласен с такой позицией. Выше бить. Заставил отступать все-таки соперника украинец. Денис Левша. Непогано українець перевів зараз з тулуба на голову. Так, Денис Тісішев і працює. Ну і міняє стойки. Ми бачимо. Цікаво, чи вистачить боксерів працювати в такому темпі, неймовірному насправді. Будемо сподіватися, що Денису стане сил, тому що 8 раундів – це не 3, не 5. А от зараз на мить втратив рівновагу Акура, але залишився стояти на ногах. Ай-яй, не пропускав Денис. От вам знову Махач. Махач під кінець цього раунду. Ну що, оба подарили нам класну трьохминутку і награждають аплодисментами боксерів зрителі. Класний раунд. Хотя, конечно, нужно быть внимательным украинцу. Так, примушу Денис иногда хвилюватися. Віримо в него, вболіваємо за него, звісно ж. Ну, это манера Дениса, которую мы все хорошо знаем. Он порой рискует ценой пропущенных ударов. Доносит свои атаки. Тут був по-справжньому один акцентований пропущений, далі перекривався Денис, і там все було таке мазане, але все одно нервово, як на мене,
тривожний епізод. Головне зараз не втрачати контроль над перебігом подій у ринзі. Спонсор трансляції державна лотерея «Тото Фаворит Спорт». Ставки на спорт – це фаворит спорт. Это Василий Ломаченко называл в шутку стиль Дениса Беринчика «Махачкала стайл». Да, он любит так, называется, махаться и проводить такие длинные атаки, порой рискуя. Но и под стать ему соперник, как мы уже убедились. Отсюда такие красивые размены. Поспокойнее начинается у нас этот раунд. На дистанции Денис сейчас четко отработает. Але не поспішає так з наскоку притискати в куті суперника. Намагається все-таки вицілити, витягти на себе десь, можливо. Іноді ми бачимо такого відчайдушного Дениса Берінчика, а зараз ми бачимо дуже розважливого Дениса Берінчика. Сейчас украинец более осторожно и аккуратно просчитывает дистанцию. Уже не вкладывается в каждый удар, а комбинирует. Пытается замаскировать такой уже по-настоящему мощный удар. Стоп! Отримує усне зауваження Денис Берінчик. Насправді він в цьому епізоді не винен. Повалився на нього Окура. Денис його лише злегка притримав. А зараз продовжує обробляти його ударами. Переводячи з тулуба на голову і навпаки. Але не треба забувати, як небезпечно зараз пробив Окура. Бац! Ще раз довівши, що постійно зосередженим треба бути Денисові. Да, как многие предполагали, это самый сложный соперник на профи-ринге для Дениса Беринчика. И вот, как доказательство, такая концовка от гостя из Испании. Серьезный звоночек для украинской команды. Тут нужно носить корректировочки. Ну, не таким же чистим виглядає обличчя Хуана Окури. Хороша атака Дениса на повторі зараз. А ось цей епізод, де викидає так Денис, можливо, десь граючись. Руку падає, бачимо, не від удару, тут зачепився так, а скористатися цим одразу ж вирішив Хуан Окура. Я думаю, що Денис запам'ятав це і віддячить йому по-боксерськи. Да, сложний бой для українця, серйозне іспитання, нелегка прогулочка. И это первый, напомним, восьмираундовый бой для украинца. И если он пройдет всю дистанцию, то это будет уже и такой тест на выносливость. 8 раундов Денис Беринчик в своей карьере еще ни разу не проводил. Максимум это было 6 раундов. Левую влучив прямым Денис. И вчасно відійшов, змістився с линии атаки. Таким фірмовим своим рухом. Добре, починає раунди, до речі, всі Денис Берінчик, головне не захоплюватися потім
кидаючись в атаку відчайдушно, все-таки десь уважним бути в певних епізодах. Знову ж таки, зараз хороша агресивна атака, по-боксерськи ефектна від українця. Кстати, вот в этом бою намного меньше таких приемчиков от Дениса Беринчика мы видим. От Василия Ломаченко. Это смещение в стороны, это разблокировка. То есть сбить ударом перчатку соперника и тут же туда пробить. Как-то мало этих элементов использует сейчас Денис. Ну, багато дуже рухається насправді суперник, тому, можливо, просто не було нагоди. Хоча теж і знімав вже руку суперника і відходив так специфічно, дуже впізнавано, скажімо так, Денис Берінчик за стилем. Вище, вище, але вище дійсно не назвеш Хуана Окуру зручним боксером. Ну да, тут напрашивается старая истина. Ты боксируешь так, как дает тебе соперник. Соперник непрост. Да, похоже, все-таки очень много сил потратил в первых раундах украинец. Помним, как он начал, да? С наскоку так набросился на своего оппонента. Концовка раунда. Нужно ее брать. Непогано защищается, до речи, Денис Беринчик тут. И... От до кінця допрацьовують боксери, це ще раз ми переконалися. До останньої секунди і навіть ще якісь долі секунди після гонгу. Кров тече, розсічення там брова. Три розсічення, три у іспанця. І тут потрібно внимательно, в общем-то, поработати ще з Катману. І можна було б навіть, я думаю, доктору посмотрети. Добре виконує Денис Беринчик свою роботу. Це, власне, доводить крупний план обличчя мексиканського, іспансько-мексиканського боксера. Часто бренд перчаток влияє на розсечення. І той бренд, який у Дениса Беринчика, вважається одним із найжорстких. І... Когда в таких ребята боксируют, очень часто случаются рассечения. Шико Бисселия на ваших экранах. Тайм. Оба. Низко, низко, низко бьем. Выше, выше. Тайм. Бокс. Де вперед Денис Беринчик. Стоп! Выше, выше бьем, низко бьем. Треба быть выше. Бокс! Нагадує Віктор Фесечко, досвідчений рефері, в минулому відомий боксер-професіонал. Хороший правий боковий вже. Такий запатентований від Дениса. Закручує він туди руку. Обводить блок суперника. Бачить Денис, що відкрилося розсічення у суперника і намагається не давати навіть повітря вхопити Окурі. Стоп! Вище головою. Бац! Мужний, щирий, відвертий бокс показує сьогодні українець. Та й суперник також гідний віддати йому належне, вкотре треба. Але кров вже тече його обличчям. І він намагається більш агресивно поводитися в рейнзі. Да, такий кровавий у нас бой виходить із-за таких многочисленних розсечений у іспанця. Но його це не останавливає, як видимо.
уже многие, наверное, знают, кто такой Денис Беринчик, но мы все-таки напомним, что один из лучших боксеров-аматоров из той золотой команды, которые показывали лучший результат на чемпионате света в Баку, на Олимпийских играх в Лондоне. Так, брали больше всех медалей. И сам Денис Беринчик, серебряный призер Олимпийских игр. Стекая кровью суперник українця, але продовжує бій. Сейчас даже Денис позволяет себе так с опущенными руками работать в защите. Мне кажется, не все левым оком навіть бачить Хуан Окура. Тому бокові справа мають там прилітати і долітати до мети. Емоційний спалах від суперника Дениса. Розуміє він, що може бій і не протривати всі 8 раундів. І ось цей ракурс, цей бік обличчя, над яким найбільше попрацював український боксер. Надбровные дуги рассечены. Под левым глазом также глубокая сечка. Але секунданты Окури кажут, все нормально, все в порядку. Будем битися далі. Ну что, на первый 7-й раунд в карьере выходит Денис Беринчик. Так, в офіційних поєдинках ще Time. Поки що не боксував він. Не проходив таких довгих Time. Дистанцій. Бокс! Але поки що свіжим, енергійним, сповненим життя і радості від того, чим займається, виглядає Денис Беринчик. Хуан уже который раз намеренно отдает начало раунда сопернику. И лишь во второй половине трехминутки начинает более активно действовать. В принципе, расчет понятен. Вырывать концовку, так как зачастую последние моменты запоминаются судьям. Чуть снизился темп. Денис уже больше делает ставку на скорость и технику, нежели на мощь своих атак. Не было тут нокдауна. Бокс! Але таки на канвасі рингу побував суперник Дениса. Будемо вважати це хорошим знаком. Клінчует откровенно Хуан. Подустал. Так, ініціатива залишається на боці Дениса Беринчика. За очками він перемагає в цьому поєдинку однозначно. На даний момент принаймні не будемо забігати наперед. Встигає перекриватися і зміщуватися в бік, що важливо. Денис Беринчик, не залишаючись під ударами Окури. Ну і доводить, мені здається, українець сьогодні, що варто ходити глядачам на його поєдинки. Обов'язково треба їх дивитися. Бо це завжди подія, це завжди видовище.
И в то же время, конечно, для опыта классный бой для Дениса. Будет над чем поработать, поизучать бой. Раз так быстро поднимают количество раундов для Дениса. Возможно, уже в следующем году планируется выводить на какие-нибудь титульные бои украинца. Поки що Денис, мені здається, демонструє готовність, можливо, в одному з наступних своїх боїв або й наступному битися за пояс, наприклад, інтерконтинентального чи інтернаціонального чемпіона, а може чемпіона Європи. Чому б і ні? Це його п'ятий бій, але до профі кар'єри була кар'єра в олімпійському боксі. Прекрасна. І у всесвітній серії боксу також він здобував досвід, який ніколи не буває зайвим. Но у меня который раз очень привлекает татуировка Ring Card Girl. Після бою у тебе буде можливість роздивитися її поближче, але зараз вся увага на те, що відбувається у ринзі. Мені здається, таки лівим оком не все бачить суперник українця, але продовжує йти вперед і давати бій Денису, хоча низькувато пробив зараз він. Бот! Делает фисечка замечание испанцу за удар по затылку, да еще и не сразу он реагирует на команду стоп. Так. Йде вперед українець. Останній завершальний восьмий раунд триває зараз. І він теж не буде легкою прогулянкою для обох боксерів. Ну де ва-банк, здається, да. Зараз Сакура. Да, він розуміє, що по очкам тут вряд ли судді будуть його віддавати. І викладається зараз. А як добре зліва Денис влучив між рукавичками. Да, все-таки Акура много сил и энергии потратил на предыдущие атаки. И сейчас остановился, этим воспользовался украинец. Теперь Денис должен идти вперед. После такого спорта в будь-якому випадку якусь паузу має взяти Акура. Стромляє свої важкі кулаки Денис Берінчук в голову суперника на зустріч. Да, такой действительно мексиканский махач, размен. Стоп! Стоп! В стиле лучших мексиканских воинов мы сейчас видим в ринге. Мы напоминаем, что Кура тоже хоть и живет в Испании, а корни у него мексиканские. Ну вот, пришло время все-таки доктору посмотреть на эти серьезные, глубокие рассечения. Юрий Дегтярев зараз досвідченим оком гляне на розбите око Хуана Окури. Понятное дело, что Хуан будет говорить, что все нормально, он готов. Ну, добоксировать можно. Да, да. Времени-то осталось немного, можно дать для работы. Сейчас аккуратно Денис боксирует и правильно делает. Все-таки испанец, хоть и раненый зверь, но он вдвойне опасен. Але на зустріч встигає пробивати влучно Денис Берінчик. Головою б'єш, по спині б'єш, по спині. Наскок, така стрибкова техніка його суперника все-таки дивідендів не приносить. Натомість Денис спокійно доводить цей бій до завершення. Отлично, зліва заходить удар зі зміщенням від Дениса. Нирочки. О защиті не забуваємо. И считанные секунды до конца этого боя. И розмін наприкінці для всех любителей боксу. Еще один невеличкий подарунок. И чекаємо. Чекаємо завершення и оголошення переможця. Думаю, что тут Денис однозначно взяв гору, але цікаво все-таки, что думают, как побачили цей бій судді.
Да, заслуживает уважения, конечно, Хуан Акура. Дал бой, что называется, украинцу. Было ему тяжело. Серьезные рассечения, но как он отбоксировал. Есть над чем поработать украинцу. И повторы об этом говорят. Но мы надеемся, что все-таки тут правда на нашей стороне. И важкий раунд для українця, але бачимо, руку. Що все-таки так влучав він дуже акцентовано раз по раз. Обличчя, звісно ж, у Хуана Окури таке, якому не позаздриш. Думаю, сьогоднішній вечір він має присвятити лікуванню травм і розсічень, яких чимало. Ну і Денис, який віддав всі сили боротьбі. Да, не каждый бы боксер согласился с такими рассечениями продолжать бой. Не из робкого десятка. Хуан Акура. Боец до мозга костей, как говорится. После оглашения результата мы услышим небольшое интервью у победителя. Пані та панове, рішення суддів Олег Кудеров. 77-75. Влад Бабаян 80-72. Вадим Лавренець 78-74. Отже, одноголосним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку здобув Денис Пенчик. Это победа для Дениса Беринчика. Пятая на профи-ринге. Он прошел...